Слотіть! Новий! Слотіть! Новий! Слотіть! Новий! Слотіть! Йоу, це новий слот Сіті, заціни формат. Все по-новому, подивись сам. Новий стиль, новий дизайн, ага. Клікай, погнали. Залітай. Слот Сіті – столиця твоїх розваг. В цьому випуску Ентоні Джошуа та Тайсон Ф'юрі підписали контракт на бій у листопаді. Український боксер вляпався у скандал. Російський боєць влаштував масову бійку з турецькими фанатами прямо на рингу під час бою. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Офіційно Ентоні Джошуа дізнався суперника на наступний бій. Ентоні Джошуа проведе свій наступний бій 25 липня в Ер-Ріяді. Суперником колишнього чемпіона світу у надважкій вазі стане Крістіан Пренга, албанський нокаутер, який має 20 перемог та 1 поразку. Поєдинок розглядається як проміжний перед можливим боєм із Тайсоном Ф'юрі, який очікується на кінець року. Востаннє Джошуа виходив у ринг у грудні 2025 року, коли нокаутував Джейка Пола. Після цього він потрапив у важке ДТП. Зазначимо, що зараз Джошуа тренується в команді українського чемпіона Олександра Усика. Джошуа і Ф'юрі підписали контракт на мегабій. Промоутер Едді Хірн оголосив про підписання контракту на поєдинок між Ентоні Джошуа і Тайсоном Ф'юрі. Британські супертяжі останні 7-10 років регулярно обговорювали цей бій, але ніяк не могли досягти угоди. Домовилися і підписали контракт. Бій Джошуа Ф'юрі відбудеться, оголосив Хірн. Цю інформацію підтвердили відомий організатор спортивних подій Туркі Аль-Шейх і The Ring. Ф'юрі і Джошуа вийдуть у ринг у 4-му кварталі 2026 року. Поєдинок пройде на стадіоні Вемблі в Лондоні. ЗМІ повідомляють, що бій відбудеться у листопаді. Український боксер вляпався у скандал. Український боксер допомагає росіянину готуватися до титульного бою. Чемпіон світу за версіями WBA, WBO та IBF в напівважкій вазі до 79,4 кг. Дмитрій Бівол проведе бій проти німецького претендента Міхаеля Айферта. Поєдинок стане головною подією шоу, яка відбудеться 30 травня у російському Єкатеринбурзі. Напередодні стало відомо, що український боксер другої середньої ваги Андрій Великовський перебуває у тренувальному таборі чемпіона та допомагає Біволу до майбутнього захисту титулів. Сам українець заявив, що захоплюється російським боксером і буде вболівати за нього під час наступного бою. Два відомі боксери хочуть домовитися про бій вже цього року. Чемпіон WBO в першій напівсередній вазі Шакур Стівенсон та володар титулу WBO у напівсередній вазі Девін Хейні перебувають на початковій стадії переговорів щодо бою, повідомив інсайдер Майк Копінджер. Наразі перемовини гальмуються через домовленості щодо вагової категорії. Втім, обидва боксери, які ще не програвали у своїй кар'єрі, налаштовані на те, щоб все ж таки вийти на ринг один проти одного. Шакур Стівенсон у лютому цього року переміг Теофімо Лопеса, відібравши у нього пояс чемпіона. Стало відомо, коли Ітаума хоче стати чемпіоном. Тренер Бен Девісон вважає, що супертяж Мозес Ітаума вже готовий стати чемпіоном, незважаючи на те, що він не має досвіду довгих боїв, оскільки британець зазвичай нокаутує суперників раніше. Мета – якнайшвидше зробити Ітауму чемпіоном. Він хоче здобути перший титул цього року до свого 22-річчя. Бракує досвіду – це не наші проблеми, що суперники не витримують і не можуть пройти з ним багато раундів. Я вважаю, що Ітаума готовий стати чемпіоном. Ми не боїмося нікого, в тому числі Усика, сказав Девісон. Очікується, що Ітаума до кінця року проведе бій за титул WBO проти Фабіо Вордлі або Даніеля Дюбуа. Український боєць дізнався, коли відбудеться його наступний бій. Український боєць ММА
напівсередньої ваги. Дмитро Гриценко повідомив, що свій наступний поєдинок проведе 23 травня. 29-річний український боєць у своїх соціальних мережах оприлюднив відео, де розповів, що цього року планував взяти участь в американському шоу The Ultimate Fighter від UFC. Однак організатори замість чоловічих дивізіонів у вагових категоріях до 77 та 84 кілограмів додали жіночий дивізіон. Однак Дмитро повідомив, що наступний свій поєдинок проведе у травні цього року. Проте українець не розкрив точних деталей, у рамках якого турніру та з ким саме відбудеться цей бій, заявивши лише про те, що поєдинок пройде на острові Тенерифе в Іспанії. Справжній скандал відбувся за участі російського боксера у Туреччині. Скандалом завершився вечір боксу в турецькому Трабзоні, де поєдинок між Сергієм Гороховим та Емірханом Калканом переріс у масову бійку просто на рингу. Ще під час бою представники російської команди поводилися провокативно, що викликало невдоволення суперників і трибун. У третьому раунді ситуація загострилася. В російського боксера полетіли з трибун стільці, а вже пізніше розпочалася бійка. Після завершення бою конфлікт лише посилився. До рингу вибігли глядачі та члени обох команд, і сутичка переросла у справжній хаос. У хід пішли кулаки, удари ногами та навіть пластикові стільці, які летіли в бік російського боксера. Охорона не змогла швидко приборкати натовп через велику кількість людей. У підсумку бій визнали таким, що не відбувся, а організатори розпочали розслідування інциденту. За попередньою інформацією, учасникам сутички можуть загрожувати серйозні санкції – від штрафів до дискваліфікацій і позбавлення ліцензій. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.